Вітаю вас, мої ванильні котики. Сьогодні я вам дам топ-10 моїх улюблених фільмів, де обговорюється тема БДСМ. Якщо ви захочете, щоб ми розібрали якісь з цих фільмів, напишіть, будь ласка, в коментарях. Всі одразу дивіться не треба. Що я роблю? Я дивлюсь спочатку трейлер, потім дивлюсь сам фільм, інколи переглядаю, потім вже я його аналізую і розказую вам. Зараз почнемо з першого фільму, який заснований на реальних подіях. Фільм скандинавський. Він називається Право на садомазо. Там розказується історія про чоловіка і дружину, які були в коннекті, які знайшли один одного і вирішили погратися серйозно в БДСМ. Оскільки він був суддєю, то в нього виникли великі проблеми на роботі. Не буду далі спойлерити, дивіться самі. Другий фільм також скандинавський. Як ви бачите, скандинави вміють знімати круто і натурально. Собаки не носять штанів. Історія про що? Про молодого хірурга, який потрапляє в автокатастрофу зі своєю дружиною. Дружина гине, і в нього виникає відчуття провини, удушення і провини. І з чим він іде до містрес? Що було далі? Ви самі подивіться. Ми можемо розібрати цей чудовий фільм. Там про травму, про компенсаторику, також про любов і про залежність. Третій, один з найулюбленіших моїх фільмів – це «My Mistress», «Моя господиня». У мене є розбір на каналі цього фільму. Я прошу вас подивитись фільм і потім мій розбір. А можете зробити навпаки. Спочатку мій розбір, а потім вже фільм. Фільм австралійський про психологічну життєву драму, про стосунки між домінантною дорослою жінкою і підлітком, який втратив батька. Наступний міні-серіал «Дорама Love and Licious». Дуже весела, цікава комедія, яка сподобається, можливо, молодим людям, не дуже молодим людям. Я просто посміялась, було таке відчуття легкості, і післясмак був дуже приємний після цього фільму. Для мене він трошки ванільний, але веселий. Цей фільм, цей міні-серіал мені рекомендував мій клієнт, і мені він сподобався. Я також рекомендую вам подивитись. Про те, що, влаштуючись на роботу, один із співробітників не очікував, що закохається в свою домінантну господиню, свого боса. Отже, не буду спойлерити, дивіться фільм, пишіть в коментарях, чи треба, щоб я розібрала його. Наступний фільм «Герцог Бургундії». Дуже красива, естетична, артхаусна картина про двох лесбійок, про кохання. Там є сцени домінування, підкорення, прання, як догляду однієї жінки до іншої, ревнощі і так далі. Мені сподобалась атмосфера, естетика, ніжність, дуже такі красиві стосунки на грані і девайси, які використовували там. Подивіться. Наступна картина від Шерон Стоун «Basic Instinct». Всі бачили цей фільм, коли Шерон Стоун, або не цей фільм, а цей епізод. Його дуже часто використовують навіть у мемах. Останнім разом я бачила де в Тіктоці про Юлю Тимошенко, як вона закидує ножку на ножку. Це із фільму Basic Instinct, основний інстинкт, еротичний, динамічний. Майкл Дуглас молодий, молода Шерон Стоун, дуже крутий. У мене є розбір цього фільму на каналі. Подивіться, як вбивали жертв ножем для колки льоду. Ви будете зачаровані. Наступний фільм, і мій улюблений фільм «9,5 тижнів». Я його розбирала на своєму курсі, на марафоні для дівчат, де я показувала співзалежні стосунки нарциса і красивої Кім Бейсінгер. А можливо, Кім Бейсінджер. Раніше казали Кім Бейсінджер. Поправте мене в коментарях. Що там? Там психологічне домінування, там еротичні ігри, там те, що ви можете навіть взяти і обіграти в своєму ліжку зі своїм партнером, тобто в своїх інтимних стосунках. Я дуже рекомендую цей фільм, тому що це база, це класика. Фільм «Секретарка». Стосунки між домінантним босом і секретаркою. Можливо, ви бачили, коли дівчина стоїть з морковкою, як поні на столі, і її шльопають. Якщо це ваша еротична фантазія, то подивіться цей фільм обов'язково. Наступна кінокартина про небезпечний метод, Dangerous Method, про Сабіну Шпільрейн, пацієнтку Фройда і Карла Юнга, а також сексуалізовані БДСМ-ігри між Юнгом і Сабіною Шпільрейн. Подивіться обов'язково, якщо є бажання, ми його розберемо, цей фільм. Також рекомендую старий фільм, який називається «Історія О». За романом, французьким романом, дуже красива музика, костюми, герої. Подивіться, будь ласка, цей фільм. Я його особливо люблю, тому що він вінтажний. Отже, друзі, сьогодні я вам розказала дуже коротко мою топ-підбірку
фільмів про БДСМ або де є елементи БДСМ. Ми також можемо згадати «Німфоманка» Ларса фон Трієра, також можемо згадати «Гірка луна» і, наприклад, «З широко заплющеними очима». Всюди ви знайдете більш-менш якісь сцени БДСМ або підкорення, ігри в підкорення і в домінацію і сабмісивність. Також зараз всі мені можете сказати, а як же «50 відтінків сірого»? Для мене це фільм, він більше зіграв роль в популяризації БДСМ, ніж реально про БДСМ. Для мене цей фільм, він більш ванільний і про аб'юз, про співзалежні стосунки, тому я його не внесла в цей список. Отже, напишіть свої улюблені картини, я маю на увазі кінокартини, кіношедеври, можливо, це будуть книжки, як я рекомендувала вам «Венеру у хутрі». Є такий навіть і фільм Романа Полански, його інтерпретація цього фільму. Напишіть улюблені фільми, улюблені книжки, і що і як ви хочете, щоб я розібрала. Якщо ви хочете бачити психологічний і сексологічний аспект цих фільмів, напишіть, будь ласка, в коментарях, підтримайте канал лайком, коментарем, просуванням, поділіться зі своїм партнером, зі своїм знайомим, з ким ви бажаєте, і я буду рада відповісти на ваші коментарі і зняти ще не один розбір фільму.